Збір макулатури заради допомоги безпритульним тваринам. Таку акцію організували черкаські волонтери. За підтримкою звернулися до дитячих садочків. За 2 тижні вдалося зібрати понад 2 тонни. Дошкільні заклади, що були найактивнішими, ініціатори заходу обіцяють здивувати сюрпризами. Більше далі у сюжеті. Я люблю котика. Про нього треба піклуватися. Ми його знайшли на вулиці. У мене домашній улюбленець – котик. Ми взяли його в центрі. Про те, що братам нашим меншим необхідно допомагати, знають наймолодші вихованці садочка. Нещодавно малеча змогла долучитися до доброї справи. У дошкільному навчальному закладі оголосили збір макулатури. Батьки одразу відгукнулись. У мене в минулому році чоловік взяв котика з притулка. Ми її виходили, бо ми розуміємо, що йому там все одно тяжко жити. Вона зараз у нас гарна, пухнаста дома. І коли ми тут почули, що потрібна допомога, то вирішили вдома, назбирали макулатури і принесли в садочок. 100 кілограмів макулатури зберігає життя одному дереву. Та користь від такої акції не лише для природи та безпритульних тварин. Малеча з дитинства вчиться піклуватися про хвостатих улюбленців, кажуть освітяни. Батьки і діти дуже активно прийняли участь в цій акції і залюбки відгукнулися. Ми зібрали досить багато макулатури і сподіваємося, що зробили хоч маленький внесок на допомогу безпритульним тваринам. Усі зібрані кошти організатори обіцяють витратити на допомогу безпритульним тваринам. Радіють, акція вже дала перші результати. Цю неділю ми вже завезли першу допомогу у вигляді 40 кілограмів рубців, м'ясних обрізів. Також значну частину коштів ми вже передали на стерилізацію собак, так як це є однією з найважливіших складових до вирішення проблеми чисельності безпритульних тварин. Маленьких помічників зоозахисники планують винагородити за їхню активність та допомогу і вже готують декілька сюрпризів. Наші черкаські фотографи, художники, девочки-гімнасти отозвалась девушка, которая делает из глины поделки. И вот садики, которые соберут больше всего макулатуры, получат от нас такие как бы прекрасные призы. Вот у них пройдут утренники, мастер-классы или фотосессии от наших меценатов. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.